життя крізь екран. 80 років тому в США продали перший телевізор. 70 буковинців стали жертвами кредитної спілки. До кінця літа міст в Атаках працюватиме повноцінно. Його вже починають асфальтувати. Мої вітання в ефірі 5-го каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події середи 3 липня в студії Вероніка Залевська. Міст в Атаках вже підготували до асфальтування. Нагадаємо, аварійний міст через Дністер, який сполучає Чернівецьку та Хмельницьку області, в квітні визнали небезпечним та закрили на ремонт. Зараз переправою рухаються автомобілі в реверсному режимі. Владники пообіцяли, що до кінця літа міст буде повністю відремонтований та відкритий для проїзду транспорту без жодних обмежень. Все йде за планом, кажуть ремонтники, які працюють на мості в селі Атаки. Фінансування є, людей достатньо, тому міст встигнуть відновити в обіцяний термін. Але роботи, які проводять зараз на переправі, не до вподоби водіям. Часто їм доводиться чекати і годину, і дві. Вчорашнє замінне освітлення на мосту призвела до створення 3-кілометрового затору. Якщо на такий великий період часу закривається, то якось за день предупредили чи поставили якісь таблички, що завтра дорога закрита. 5 чи 6 годин, людина вже, виходячи з цього, знаходить інші альтернативи і планує свій робочий день. Ремонтники розводять руками. Роботи планові і обов'язкові. Вночі робити їх не можна. Це небезпечно. Вони потребують багато уваги і часу. Знімали кабель, старий кабель, кидали, бачите, от нові опори, освітлення стоять. А старий знімали, тому що там буде проводитись реконструкція тої сторони мосту. І старі опори будуть демонтовуватись. Для цього потрібно було спочатку демонтувати кабель. Службі автомобільних доріг телефоном нам повідомили, що такі затримки з рухом транспорту поодинокі. До того ж, запевняють, незабаром все скінчиться. На завтра планується субпідрядними організаціями виконати комплекс робіт по асфальтуванню лівого походу кілометража проїзду з тим, щоб орієнтовно через 2 дні після цього відкрити рух по вже, будемо говорити, нововлаштованій частині. Якщо ремонт проходитиме в такому самому темпі, то, запевняють дорожники, до кінця літа міст буде відкритий для проїзду транспорту повністю. Людмила Григорчук, «Час новин, Чернівці». Чергова афера навколо небанківської позички. Понад 70 буковинців стали жертвами кредитної спілки. Вони вклали свої кошти і вже більше року бігають по судах в надії їх повернути. А тим часом, поки один підозрюваний знаходиться під вартою, інші двоє ще у розшуку. Цю справу розглядає першотравневий суд Чернівців. Вже вп'яте засідання переносять. Про кредитну спілку Микола Володимирович дізнався від сина. Тоді чоловік вирішив вкласти 10 тисяч доларів, щоб добре підзаробити. Хороша спілка, давай ставити, тому що процент хороший, без ніяких. Ну, коротше говоря, обманули все, що вони говорили. Таку вигідну пропозицію отримав і пан Володимир. Тоді чоловікові терміново потрібні були кошти. Щоб їх позичити, він заклав свою 3-кімнатну квартиру. Тепер ні грошей, ні даху над головою. Вони віддали 10 тисяч доларів, але в залог я віддав квартиру. От. Мою квартиру продали, а гроші так і не віддали. От і все. Мене так розвели, що я навіть не розумію, як сталося. Понад 70 постраждалих, а винні ще досі не покарані. Один обвинувачений під вартою, інші двоє у розшуку. Сума цієї афери досі з'ясовується. Сума надзвичайно велика, десь більше 3 мільйонів гривень. Поки що і то це не вся сума, яка на сьогоднішній день, я думаю, що встановлена. Розгляд справи знову перенесли, цього разу з причини відсутності прокурора. Затримували засідання на півгодини, на годину. Ніхто нічого не пояснював, так як і сьогодні суддя. Навіть нічого не пояснила, чому не прийшов прокурор. А дійсно цікаво, чому не прийшов державний обвинувач? Мабуть, так треба. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці. Всі табори на Буковині безпечні. В школах канікули відпочивають діти по-різному. На морі, в селі, у бабусі, з друзями, у дворі та в оздоровчих таборах. До початку літнього сезону працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводили планові та позапланові перевірки в усіх таборах області. Не обійшлося без порушень. 15 осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності. Але усі табори області нині працюють.
Дякувати Богу, вже декілька років ми, ну, за нашою статистикою пожеж не було в таборах і надіємось на краще і не порушувати цю статистику. Окрім планових перевірок, протягом літнього сезону в таборах відпочинку проводяться ще й навчання з правил пожежної безпеки. В деякі табори приїжджають самі пожежники, аби ще раз нагадати малечі, як діяти в разі виникнення пожежі і чого краще не робити, аби не спровокувати небезпечну ситуацію. В таборі «Джерело життя» приїзду пожежників та волонтера Червоного Хреста діти чекали, згуртувалися та з цікавістю слухали. Практичний досвід працює значно краще теоретичного, вважають рятувальники. Діти знайомились з пожежною технікою, приміряли форму, вчились користуватись вогнегасником, гасили багаття, септоумовну пожежу, забавлялись під фонтаном. Втім, навчившись користуватись рукавом. Надавали діти і першу медичну допомогу, щоправда, манекену. Зі слів дітей, запам'ятали вони багато. Масаж серця не можна робити або з лівої, або з правої сторони, бо треба посередині. Запам'ятала про пожежну форму. Пожежники одягають її за 15-20 секунд. Це більше всього вражає. Мені найбільше сподобалось сьогодні машина, я ще таких машин не бачу. Я особисто для себе здобув дуже багато цікавої інформації, в сущності, і про машину, і про те, як гасити, і про те, як робити першу допомогу. Тобто, і впевнений, для дітей це буде дуже корисно. Тому що ми, здається, знаємо як, але насправді як, не знаємо. А зараз побачили в реальності наживо. Зранку в таборі «Джерело життя» закріплений матеріал дітьми перевірятимуть. Що не запам'яталось, нагадають ще раз. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці. По світу небом. 9 любителів авіації з Німеччини на своїх власних літаках мандрують Європою. Вони побували в різних куточках України. Нині відвідали і Чернівці. Їм сподобалася буковинська архітектура, те, як їх тут зустріли, а наші дороги і величезна кількість документів, які необхідні для польотів, здивували наших гостей. Яка вона, Україна, очима іноземних льотчиків? Далі у сюжеті. Вернер полюбив небо ще й студентських років. Ті часи для цього не вистачало часу, коштів тоді теж бракувало. Перш ніж чоловік врешті втілив свою мрію у життя, минуло чимало років. Це сталося 20 років тому. Тоді я розлучився, я собі тоді сказав, все, тепер немає жінки, і тепер я можу займатися тим, чим хочу, присвятити себе тому, що обожнюю. Згодом чоловік знову одружився, і до його хобі рідні ставляться з розумінням і всіляко його підтримують. А відтак з небом Вернер нерозлучний. На своєму власному літаку він відвідав чимало куточків земної кулі. Долетів він і до нас. Разом із своїми товаришами він побував в Одесі та Криму, тепер зупинився і на Буковині. Я в Україні вперше. Я завжди хотів сюди потрапити. Тут дуже гарно, але ця ваша бюрократія мене просто вбивала. Для того, щоб літати в вашій країні, потрібно дуже багато дозволів, багато документів, тому дуже багато мороки. Майже півроку, зізнаються льотчики, пішло на те, щоб підготувати усі необхідні дозволи для цієї поїздки. В той же час, в яких державі документів необхідно значно менше. І це не створює їм жодних труднощів. Якби не ваша бюрократія з цими паперами і дозволами, то я переконаний, що набагато більше би людей прилітало ось такими групами туристів. Літаючих туристів було б набагато більше. Тому що ваша країна дуже гарна. Ми це одразу побачили, ще з висоти пташиного польоту. Але приземлившись на землю, іноземці не змогли не помітити одну з найяскравіших проблем України – поганих доріг. Ваші дороги, я такого ще не бачив. Тут стільки ям та дірок, чому їх ніхто не ремонтує? А ці недоглянуті будівлі та сміття на вулицях – це жах. Повірте, і усе це робить великий контраст з Європою. Мрія німецьких пілотів – облетіти на своїх літачках всю Європу. І після цього турне повернутися до найулюбленіших міст. І хоч у нас брудно погані дороги та проблема з оформленням документів, іноземці запевнили, що у списку кращих буде і Україна. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці. Порожня коробка, в'язальні спиці, бляшанки з-під кексу, велосипедний ліхтар і картонний диск. Такими були основні матеріали, з яких створили перший у світі телевізор. Тепер все значно складніше. В сучасних телевізорах змінилися не тільки механізм передачі зображення, але й зовнішній вигляд. Відтак, служать вони глядачам вже 80 років. Ми продовжуємо нашу традиційну рубрику «Цей день в історії». 3 липня 1928 року в США продали перший у світі телевізор. Пан Віталій – пенсіонер, йому 65. Чоловік добре пам'ятає, коли з'явились перші телевізори в Україні. Каже, то була велика радість. Такий маленький чорний ящик, екранчик десь 15 на 15. Ото я перший раз такий. І прийом був дуже поганий, зображення було дуже погане.
Але щось було видно, і ми раділи з того, дивилися. Жили в селі, там дуже тяжко було настроїти телевізор. То приходило пів села до нас, дивилися. Історія світового телебачення почалася із змагання двох інженерів. Американець намагався перевершити шотландця в створенні передавача зображень. У 20-х роках 20-го століття одному з них таки вдалося отримати бажане. На екрані з'явилася мерехтлива людська голова. Далі науковці вирішили зробити цю справу комерційною і виготовляти телевізори для продажу. Перший такий коштував $75, що дорівнювало двом середнім зарплатам простого робітника. Це був невеличкий круглий екран, на якому ми, скажімо так, не могли бачити дуже гарну, контрастну, яскраву картинку. Це були якісь контури, силуети. Це був, скажімо так, не зовсім якісний звуковий супровід. Але, принаймні, відбулося, скажімо так, передача відео на відстані. Ілля Миколайович має справу з телевізорами уже кілька десятків років. Це не тільки його професія, а й улюблена справа. Нині молодь на таких телевізорах-ветеранах не вчиться ремонту, хоча, незважаючи на поважний вік, всі вони є робочими. Такі телевізори служать швидше окрасою закладу. Почали використовувати для навчання більш нові технології, більш нові приймачі телевізійні. Хоч все одно залишились телевізори, які працювали в людей і були в попиті 20 років тому, 30 років тому назад. В 21 столітті ні кабельним, ні супутниковим, ні цифровим чи інтернет-телебаченням нікого не здивуєш. Але ніщо не зрівняється з найпершим чудом телевізійної техніки – з коробки, спиць, бляшанки, ліхтаря та картонного диску. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.NUA. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре!